Марш смерті. Саме з такою назвою в Одесі Нацкорпус провів акцію «Перформанс» проти перейменування проспекту Небесної Сотні на честь маршала Жукова. Георгій Костянтинович Жуков, який отримав від солдатів прізвисько «Катафалк», там ясник не маршал перемоги, Жуков – маршал смерті, міфологізований в часи СРСР, зазначили активісти. Група мітингувальників прийшли з портретом Жукова до приймальні депутата міської ради від опозиційного блоку Богдана Гиганова. Проте спочатку вони планували провести акцію біля приймальні самої партії. Гиганов заявив активістам, що вони помилились будинками і додав, що добре ставиться до особистості маршала. Мітингувальники облили червоною фарбою портрет Жукова і заявили, що подали звернення на ім'я міністра оборони з вимогою прибрати бюст Жукова з будівлі оперативного командування Півдня.